Цього тижня КП «Дніпровський електротранспорт» займатиметься ремонтом трамвайних і тролейбусних шляхів. Аби не порушувати звичний рух транспорту, балансування трамвайних колій заплановані на нічний час, а саме із 19 на 20 березня по вулиці Каруни в районі вулиці Трамвайної, із 19 на 20 та з 21 на 22 березня по Кайдацькому мосту, а ще певні роботи по енергослужбі, які триватимуть 3 дні із 18 по 20 березня. Это замена трансформатора на тяговой подстанции номер 35, которая расположена на улице Марии Лысиченко. Это по маршруту 17 и 20 троллейбусов. Работы запланировано проводить в дневное время, но подстанция будет питаться с резервного ввода, то есть тоже без перерывов движения маршрутов троллейбусов.